Гомельський обласний комітет природних ресурсів і охови навакольного осяроддя і телерадіокомпанія «Гомель» рихтують до запуску у ефір новий цикл програм «Екологія Гомельщини». Перший випуск запланований на 25 мая. Розвиття громадства, яке викликало хуткий рост промисловості і засвоєння нових земель, потягнуло за собою шерег екологічних проблем. Сьогодні усе частіше ми говоримо об екологічній культурі і екологічній безпеці, відновленні пошарнобильських земель, бережливому ставленні до природних ресурсів і їх раціональному використанні. Часто розважаємо про довг кожного клопотіться о природі. Однак, чи завсёди гэтае розважання і думки уособляються у життя? Як реалізується екологічна політика у Гомельській області? Чим багатий паўднёво-сходній регіон Беларусі? Про гэта і не тільки пойдзе розмова у новому циклі програм «Екологія Гомельщини» на телеканалі «Беларусь-2». Сашыце за ефіром.